Проходила зозуля через мою хату, сіла на калині та й стала кувати. Сіла на калині та й стала кувати. Ой, чого ж зозуле, ой, чого ж ти коєш, хіба ж ти, зозуле, добре мене чуєш, хіба ж ти, зозуле, добре мене чуєш. Якби не чувала, й то би я й не ковала про тебе, дівчино, всю правду сказала, ей, про тебе, дівчино, всю правду сказала. Ой, Боже ж мой Боже, да що я й наробила, козак має жінку, а я й полюбила. Ей, козак має жінку, а я й полюбила. Козак має жінку, ще діточок двоє, ще діточок двоє, чорняві обоє, ще діточок двоє, чорняві обоє. А я же тих діточок найми понаймаю, з тобою, Марусино, в саду й погуляю. Ей, з тобою, Марусино, в саду й погуляю. Гуляв козаченько, й неділю й дві ночі, прийшов козаченько до дівчини в гості. Прийшов козаченько до дівчини в гості. Ой, Боже ж мой Боже, яке я удався на чужій сторонці, за жінку признався, ей, на чужій сторонці, за жінку признався. Не так же за жінку, як за дві дитини, розкололось серце на дві половини, розкололось серце на дві половини. Ой, на горі жита много, половина зеленого, пішли його дівки жати, та й забули серпа взяти. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його, розтоптала гоп черевички, ходячи до його. Посилала ж мене мати зеленої жито жати, а я серпа закинула, та й до хлопця повернула. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички.
пшеницю. Казав батько, дам вола, аби вдома не була. Жаль мені на козака, жаль мені на його. Розтоптала черевички, ходячи до його. Розтоптала гоп черевички, ходячи до його. Прийди, прийди, сама буду, я спудниці зроблю буду, А з фартуха зроблю двері, щоб ходили кавалери. Жаль мені на козака, жаль мені на його. Розтоптала черевички, ходячи до його. Розтоптала гоп черевички, ходячи до його. Прийди, прийди, прехороший, скинь чоботи, прийди босий, щоб подківки не бринчали, щоб собаки не брехали. Жаль мені на козака, жаль мені на його. Розтоптала черевички, ходячи до його. Розтоптала гоп черевички, ходячи до його. Прийшов, прийшов нехороший, приніс мені торбу грошей. А я грошей не схотіла, за хорошим полетіла. Жаль мені на козака, жаль мені на його. Розтоптала черевички, ходячи до його. Розтоптала гоп черевички, ходячи до його. Ой, танцюю, ще й хочеться, ще й гостілка волочеться. Я й стілку подв'яжу, за хорошим побіжу. Жаль мені на козака, жаль мені на його. Розтоптала черевички, ходячи до його. Розтоптала гоп черевички, ходячи до його. Тепер мені погулять, поки ножки не болять. А як будуть боліти, буду вдома сидіти. Жаль мені на козака, жаль мені на його. Розтоптала черевички, ходячи до його. Розтоптала гоп черевички.
Петра, як Івана, рано зозулька закував. Рано зозулька закувала, всім женитися заказав. І старий комой, малий комой, і хлопчику молодику. Я вже замучилася, в мене ноги болять. Ай, ну добре, добре, то будемо тут брати. А як це те місце називається? А, це місце називається «Под медвіда». Бо тут всіх демніго медвіднику. Так, беріть на берег і зав'язуйте, набирайте мніго ягоди. Бо сьогодні Петрівський Іван, а Іванові ягоди вельми полезні. Так, вішайте хусточку десь на дерево, щоб бачили, де кошолки наші стоять. Тобі мені не треба. Ну, колись люди ходили на Івана в ліс по ягоди і казали, що Іванові ягоди вельми помічні. Помагають у всіх болезнях. Але ягодами можна лічити, а можна і отравити. Ну що, пошліть вже ягоди збирати. Далеко не відходьте, щоб не заблудились. На сонце не дивітесь, щоб гадюку чи ужа не побачити. А ти, Аріна, далеко від кошилок не відходь. Добре, бери тут коло кошилок. Ой, то пойду я по ягодки, ой, пояки посолодить. Ой, солодейке у фар, то що казали пушки у збанок. Ой, солодейке для матьонки, а зеле пушки для свекрушки. Хочу матьонку подживити, а свекрушечкою травить. Ой, то пойду я по ягодки, ой, пояки посолодить. А чого невістка так не любила свекруху, що хотіла її отравити? Ну, знаєте, діти, колись виходили замуж у велику сім'ю, невістка приходила до свекрухи, їй треба було рано вставати, варити їсти, доїти корову, йти по ягоди, варити їсти для всієї сім'ї, то ж було тяжко. А що там говорити про свекруху, коли свої діти і то не шанують своїх батьків? Ну, беріть, дітки, беріть ягоди. О, мене на дні 5 ягодок приліпло. То значить я ще 5 набірухом наберу. А мене 8. Значить я 8 набірухом наберу. Зазуля, зазуля, через скільки літ я вийду замуж? О, через 3 роки я вийду замуж. Ягоди, брат, то вона ще малая, а замуж через 3 роки збирається. Мала каші з'їла. Ще пирина не готова. Ще перо на курицю. А, так як припевки співаються. Не сватай мене, Володя, погуляй на вулиці. Ще пирина не готова, ще перо на куриці. А ну покажи, скільки набрала. Та вона ж всі ягоди з'їла, ще в наші кошики залізла. А яка грознюша, наша ми тільки брали. Я їсти хочу. Ой, добре, дівчатки, не сваріться, вона ж маленька ще. Сідайте, поїжте. Сідайте, хто кому батьки дали, сідайте, поїжте трошки. А чого петрівські пісні всі на один мотив? Грустний і невеселий. Петрівський піст починався на другий тиждень після Трійці і тягнувся аж до Петра. Церква не розрішала співати веселих пісень, а можна було співати тільки Петрівки. На Петрівку починалась косовиця. Люди трудилися, хто в поле, хто в ліси, а хто, як ми, по ягоди пішли. Бо казали, хто на Петрівку сіни накосить, то й зимою в собак їсти просить. От так казали.
завтракаєте, поїли? Так. Ну, вставайте, збирайтеся, ще по пару на біришків наберемо і будемо вже додому йти, бо ж дорога не близька, і сонечко зараз буде сідати. А давайте Зозульку заспіваємо. Ну, давайте, давайте. буде Зозулька? А давайте пощитаємо. Котилася торба з великого горба, а в тій торбі хліб полиниця. З ким хочеш, подивися. О, Злата в нас сьогодні. Куй, Зозулька, куй, вже недалеко Петро твій. Ще будеш летати, но не будеш вже кувати. Бо си Петра пташка не співає, бо, як кажуть, ячмінним колоском вдавилася. Ой, ти, Зозулька, рабей, кая, чого ти така маленька? Мене пташечки годували, то мені їстоньки не дала. Стала матьонка годувати, стала на криця подліта. Ой, ти, Зозулько, рабей, кая, чого ти така маленька? Ну що, діти, збирайтеся. Забирайте свої кошельки, знімайте набірах і будемо йти вже додому. Спасибо Богу за допомогу. Ой, ти, Зозулько, рабо, крісло, ой, виведь мене сьоломєсь. Ой, сьоломєсь, ой, сьоло, краю, бо я дороги не відой. То ти полетиш, кука, яче я за тобою гукають. Ой, облетала гори, бори, ніде не знайшла щастя й дол. Чи в таку пору родилася, чи в таку пору хрестилась? Чи то така я баба прийшла, що мені далеке не вродиш? Чи то таке є куми, брат?